шаришь. Когда шаришь про спорт. Друзі, розпочинається у нас гра бронзового дивізіону між командами Бінетел та Софтсер. Бінетел сьогодні на грі вийшов Ковалик Віталій. Відбираю м'яч зараз. Удар від команди Софтсер і удар від... Зараз небезпечний і буде гол. Між Тангом. Удар, команда СССР, і Бінетел відбивається. Так, є удар, Дерек Анастасія відбиває. Друга атака, і це гол. Також там є відкладення. Потрібно щось вигадувати, потрібно відбиватися. Зараз ви бачите голову. Простріли на залі. Зараз перехоплює Рибальченко Владислав на 16-й хвилині, забиває гол. Прочитав, перехопив і зрівняв рахунок на команду СССР. Минулий матч з рахунком 6-0 команді ЛПСРМ. Натомість зараз буде Микола Демер. Мельник. Є перехоплення, жителі перехоплює, бінтить, є гол, забиває команда СССР на 4-3 другого тайму. Жихарєв випасував на перемога. Жихарєв розбирається в своєму штрафному, біжить, немає, точніше є стрижати. Який гол забиває сам Слав на 27-й хвилині вихідки. Кового розіграв мене. Поперечно. Який гол забиває, друзі. Рибальченко Владислав. Ну це просто якась фантастика. Після того, як... Перехоплення, Софтсер перехопив. М'яч відпасовує він. І Дерек. Але знову Жихарєв перехоплює. І відпасовує. Скіценко Вадим. І що Скіценко про... Остання хвилина, друзі, чиста хвилина. І зараз Мельник, Мельник. І Мельник забиває, Мельник. На 40-й хвилині. Мельник забиває на 40-й хвилині. Самось на Волошенка. І що? Ви... Така, я вам хочу сказати, напружена гра була. Шаришь. Когда шаришь про спорт.